виховательки. Гарні. І куди б'ють? У сади б'ють. У сади? І у нас? Так, у допомогу. Про те, як їх принижують та б'ють, розказали волонтерам під час візиту вихованці притулку у селищі Батьово Берегівського району. Принижують, ти румунка, тобі ліки не положені, інтернатські, нікому не нужні, не фантазують. 20 дітей віком від 8 до 16 років нам розказували різні історії. І жаліються діти не на всіх, а на конкретних трьох вихователів. Тим часом у притулку вчителька, про яку говорять діти у записі волонтерів, від журналістів тікає. Директор закладу розповідає, діти ніколи не жалілися, що їх б'ють. Переконує, слабо вірить, що викладачі могли собі дозволити такі методи виховання. Розказує і про хлопчиків, фото яких оприлюднили волонтери. 24-го вони самовільно залишили притулок, як мені працівники повідомили. У нас тепер ліси стоять, бо фасад роблять будівлі. Вони по лісах спустилися і розбіглися у різні сторони. Ми в таких випадках терміново телефонуємо на 102. Викладачі в мене, чесно кажучи, працюють вже з самого початку. Ніколи не замічала за ними ніякої агресії. Хлопці зізнаються, тікали. 3 дні без води та їжі йшли із Берегівщини в Іршаву, аби побачитися з рідними. Та коли повернулися у притулок, кажуть, їх чекали справжні тортури. Зараз нас сюди привезли, вона тут почала мене бити. Вона нас привезла. Вона казала, то б'є нас, то закопать нас, а повністю утікались ми. Шукали. Один із хлопчиків у притулку в Батьові вже вдруге. Каже, так з тікачами тут розправляються завжди. Вихованець вже одного разу тікав звідси. Зв'язали руки ногами, постійно накидали камінь та зв'язали, коротше, хотіли наступити. Жаліються на тих самих вихователів і інші діти. Кажуть, у притулку їх принижують. Матюкаються, типа, до інших дівчат, на які тікати хотіли, дуже били їх. Проститутками обізвали. Наприклад, дівчатам дають зубні щітки. Тішам, і так. То чи змовилися діти і вирішили облити брудом вихователів, чи в інтернаті і справді дітей б'ють? На ці питання відповідатимуть правоохоронці. Прокуратура Закарпаття відкрила кримінальне провадження. Зареєстроване кримінальне провадження ще 31 липня поточного року за колективною заявою громадян. Правоохоронцями Берегівщини перевіряються викладені у заяві доводи, після чого їм буде надана правова оцінка. Попередня правова кваліфікація в даному кримінальному провадженні за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України. Це мова йде про службову недбалість. Якщо факт цього злочину підтвердиться, винним загрожує покарання від штрафу у 8,5 тисяч гривень до обмеження волі терміном до 3 років. Крім того, 8 серпня Берегівська місцева прокуратура зареєструвала ще 2 кримінальних провадження за побої та мордування і неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Також прокуратура направила лист до Закарпатської ОДА про призначення службового розслідування у дитячому закладі.